Австралія має намір видобувати воду на місяці. Молода австралійська космічна агенція готує амбітну місію на супутнику нашої планети. І планує застосувати передовий досвід у гірничо-видобувній справі. Про це повідомляє Bloomberg. Ще торік у нас заявили, що на полюсах місяця залягають великі льодовики. За задумом австралійських науковців, завдяки цій воді можуть скоротитися її витрати для місії на Марс та інші планети, що перетворить наш супутник на перевалочний пункт у космічних подорожах.